експериментальні, можна сказати, томати з захистом БАСФа, насіння Семенса і удобрення від компанії Яра. Я представник компанії Яра, ми зараз коротенько поговоримо про удобрення. Ви, певно, що хтось вирощував, хтось знає, хтось чув, хтось бачив, ми тут вже не перший раз. Можливо, навіть схемами трошечки знайомі, але все ж таки хочу звернути вашу увагу на деякі деталі. Отже, вирощували ми тут цей розсадний томат. Вирощувалася початкова розсада. Значить, для приготовлення, там ще питається на гіпках, але все ж таки звітував. Для приготовлення торф'яної суміші ми використали кропкер 11-11-21 безхлорне добриво, яке розходиться 2 кг на 1 метр кубічний. Розсаду вирощували за допомогою фолікера 18-го переважно. Потім, після того, коли попали вже томати в поле, ми використовували жовтий кристалон з підвищеним вмістом фосфору, так? Ам'ячну селітру та кальцинід. Ам'ячну селітру і кристалон ми змішували між собою в бакові суміші. Перепрошую, кальцинід давали по очереді. Приблизно чередувалося 2 до 1. Два рази поливали з сумішу кристалона з ам'ячною селітрою, підживлювали, перепрошую. І потім один раз давали кальцинід. Чередували 2 до 1, 2 до 1. На томатах ми вже змогли зреагувати, якщо ви тут подивитеся, помилити тривав 21 день, наприклад. І було лише 5 фертигацій тих і 3 фертигації тих. На луках ми не змогли вчасно так відреагувати, тому що ми не знали, лук трохи раніше висівся, тим паче там він був розсадливий. Ми не змогли так, я потім поясню чого, не змогли підстроїтися. На томатах змогли підстроїтися, зробили дрібне внесення. Потім розвиток був, ми вносили, вже почали давати зрівноважене більше добриво, фертікери комбі, також ам'ячну селітру і також кальцинід. Бачите, тут перша цифра, це вказано скільки днів робилося, скільки разів, в смислі, за той період вегетації і по скільки кілограмів, то в наважках фізичній маси. Скільки разів, скільки кілограмів, скільки разів, скільки кілограмів. Тут за 20 днів зробили, наприклад, 5 фертигацій. По 15 кілограм того, по 7 кілограм того і чередували по 7. Потім ви зараз бачите тут початок цвітіння, вже можна сказати повне цвітіння, того, що томат червін такий має більш продовжений період вегетації. Кістки зав'язуються, цвітуть, як пошія, як ріпак. Він, правда, не індетермінатний, але все ж таки. Зараз на даному етапі ми використовуємо фертікари комбі 14-11-25, додали трошечки ще азоту, і на фоні кальцинита, нітрата кальція, також більше ось азоту. Вже даємо по 8 кг. Можна зараз, якщо в нас трохи збігається період підживлення, наприклад, ідуть дощі, ми не можемо вбити в поле. Концентрацію можемо підвищити до 0,3%. Наприклад, тут можна було зробити не по 15, а 4 по 30, але це дуже не рекомендовано. Максимум зараз на гектар можна давати 25 кг. Ну, плюс-мінус комплексних добрив. І трошки забігати будемо наперед, також буде продовжуватися фертікари комбі. Будемо вже додавати під час наливання та дозрівання сульфат магнію, даби не було у нас хлороза не тільки по желізу, але ще й по магнію. Ну і сірка буде допомагати закривати ці елементи. Ну от, в двох словах про томат, так, можете подивитися, тут шикарна коренева система, шикарна вегетативна маса, немає жодних фенооznаків дефіциту того чи іншого елементу, гарно в'яже, пустоцвітів я поки що ще не бачив, тому буде цікаво ближче під'їздити, подивитися. Трохи не по фен-шую, зараз перейдемо на огірок закритого ґрунту, ви його ще не бачили, ви пізніше туди підете. Просто так сталося, що не можна бігати туди-сюди через дорогу. Тому я вам тут в двох словах розкажу про те, що ми робили в теплиці з огірком і що робимо на сьогоднішній день. А ви вже там, коли будете, хто пригадає, зверне увагу, хто не зверне увагу. Ну, кому цікаво, то напевно запам'ятає і зверне увагу. Також ми приготували кокосу торф'яну субстратну суміш, 2 кг 11-11-21. Бачите, кропкер безхлорний і фосфор в трьох формах. Одна із них фосфітна, яка саме дуже добре, поліфосфатна, перепрошую, яка дуже добре засвоюється корневою системою. Приготували торфову суміш, потім почали вирощувати розсаду. Використовували зверху полістку фолікер 18, і ви можете бачити концентрацію, почали з першого справжнього листочка. Ну, попробували, бачимо, що вже трохи підкруче, почекали другого і почали вже з другого справжнього листочка почали підживлювати. Почали з концентрації від 0,7 до 1 грама на літр і потім вже по зростанню листків, другий, третій, четвертий, п'ятий, піднімали концентрацію, підняли максимум до 1,5 грама на літр. Тобто, наприклад, давали там на теплицю за один раз 500 літрів води і з розрахунку 1,5 грама на літр додавали добре. Далі у нас був і кристалон жовтий, також розвили кореневу систему за рахунок підвищеного місту фосфору, ортофосфат, повністю водорозчинна форма
фосфор доступний для рослини. Також коригували від 0,7 до 1 грама на літр в залежності від... Якби сьогодні сонячний день, води би треба було більше дати. Ми могли би дати з розрахунку 1 грам. А так як сьогодні, де така є вже фаза плодоношення, то 1,5 грама. Як пасмурний день, даємо менше води, наприклад, поливаємо через день, то даємо менше води, робимо більшу концентрацію. Коли сонячний день, даємо більше води і даємо трохи меншу концентрацію, щоб в середньому вийшло 1,5 грама, від 1 до 1,5 грама на літр води добре. І не забуваємо про кальцинит. Тут написано плюс, але насправді цей плюс треба замалювати. Тут трохи не маркетологи, а дизайнери якось кудись не туди той плюс поставили. Мішати фертікер з кальцинітом заборонено категорично. В даному випадку також можна чередувати два рази фертікер, один раз кальцинит. Але якщо є така необхідність, якщо ми бачимо, що не дай Боже, є якісь посилання на крючки, тим паче понижена температура, можемо зробити через день. Але достатньо раз чередувати. Два рази основне добриво, а один раз кальцинит. Два рази основне, один раз кальцинит. Дана комбінація допомагає нам зекономити час і досягнути найкращого результату. Бо якщо ми почнемо робити бакові суміші в одному баковому, будемо робити кальцинит, наприклад, з додаванням кислоти азотної, якщо така треба, і там хілату желіза, в другому бакові ми будемо робити монокалій фосфат, нітрат калія, сульфат калія, магнезіум нітрат, можливо, нітрат магнія, то займе нас багато часу, і не факт, що буде такий ефект, якого би ви очікували. Да. Перепрошую мене під це. І дуже цікавий розсадний лук, ви тоді до нього попадете, підійдете подивитися. Розсади ми також вирощували по такій схемі, приготували торфосмесь, да, 2 кг дали на метр кубічний торфа. Також використовували там 18-й фолікер, і потім пішли вже в кінці, десь за 2 тижні до висадки в поле. Ми дали там 10-540, ми просто тут 12-46-8 фолікер. Тут просто його не вказали, бо такі були, ми його не планували, але так прийшлося зробити. З підвищеною кількістю фосфору, щоб трохи почав тягнутися, було пасмурно, сонця було мало, інсталяції не було, він тягнувся тому. Дали на кінці останніх дві неділі 12-46-8, і потім він вийшов тоді той лук в поле. В полі, бачите, теж почали класика жанру, соотношенням 1 до 3 азот з фосфором. Розвинули кореневу систему, наскільки ми змогли це зробити. Тут ми хотіли попробувати зробити дробне внесення, тобто поливати з кожним поливом. Оскільки в лука коренева система не така потужна, як, наприклад, в томата, то ми хотіли давати дробне внесення, поливати кожен день потрошечки і кожен раз давати фертигацію, підживлювати разом з водою добрива, щоб не промивати, щоб не дренажувалися туди з великою кількістю води, щоб було тут максимально доступно в зоні кореневої системи. І тому ми так якби за один день, за 10 днів планували зробити 10 фертигацій, може десь пропустити після дати кальцинит, наприклад, там. Але так вийшло, що були надмірні опади і доводилося збільшувати тут до 15 кілограмів і раз хоча б 2 дні працювати, хоч і дощ йшов, але хоч потрошечки підживати. Тому що лук вже вийшов в поле, якби ще сонця маловато, в нього не було такого осмотичного тиску, тургор був слабий, але треба було його годувати, він мусив працювати. Осадків багато, концентрація дуже низька була, мали шанс отримати вегетативне направлення, а не генеративне. Потім перейшли на кристалон особливий, працювали з ним 20 днів. Також бачите, що тут кожних 2 дні планувалося, ну так в принципі і вийшло підживлювати. І потім фортикери комбі, до цих 2 ми ще етапів не дійшли. Також додаємо аміачну селітру, тому що ми з азотом, на жаль, в'яре не скажу, що важко, він є, але він дорогий буде, якщо любити привезти сюди, там, наприклад, з Норвегії, чи з Фінляндії, чи з Англії, чи з далі. Того ми використовуємо аміачну селітру, непогане джерело азоту. Якби, ну, краще, ніж карбоніт. А можна питання? І ви теж знаєте. Так, я уважно. А азот тут в амідній чи в нітратній формі ваш? Амонійний азот і нітратний 2:1. Ви маєте на увазі тут, також, да, він, да. Також він напополам. Напополам. Так. Аміачна селітра в фізичній вазі? То в фізичній вазі. Всі навашки в фізичній вазі. Це не дивешки, це фізична вага. І також впереді ви бачите скільки днів, ззаді бачите по скільки кілограмів на гектар. Якщо ми тут бачимо, що 1-10, то ми планували кожен день, і так не вийшло. Тобто ж кожних 2 дні ми давали по 15 кілограмів. Дякую вам за увагу, можливо, є ще якісь запитання. Коллеги, добрый день. Меня зовут Юрий Савченко, я кроп-менеджер компании BAS по спецкультурам, то бишь томаты, овощи, виноград и яблони. В принципе, сегодня рады представить вам систему защиты компании на томатах. Дальше мы перейдем на лук и, в принципе,
В дальнейшем вы услышите защиту огурца и сможете посмотреть наши системы, которые представлены на рассадном луке. Томат рассадный, в принципе, та технология защиты, которая была представлена здесь, после высадки рассады, сделали нашим новым инновационным продуктом Арвега, который содержит в себе амитактрадин. Слышно нормально всем? Я немножко, наверное, переверну, чтобы было слышно. Амитактрадин как раз для вот таких погодных условий, вы обратите внимание, в принципе, и здесь, и на картофеле я покажу. Были сильные осадки, в принципе, еще мы уже дважды переносили семинар из-за этих осадков. Но, как показывает практика, нам удается, слава богу, бороться с заболеваниями, и наши продукты, в частности, этому помогают. Арвега ложится, вот он любит дождливую погоду, он ложится на восковой налет и не дает грибу прорастать. Конечно, все-таки из-за дождей где-то некоторые моменты и обработки были упущены, но тем не менее, здесь на томатах у нас был Арвега. Затем Равраль Аквафло плюс Арвега, добавляли постоянно действующее вещество, чтобы была возможность противостоять осадкам. Затем был применен Кабриадуо, продукт, который работает как на фитофтороз, так и на альтернарию. И в принципе завершили на томате всем процессом акробатом. Заспорулировали, вы можете дальше, я покажу на картофеле, есть фитофтороз, томат, слава богу, где-то местами единичные признаки, и есть проявление макроспориоза, то есть здесь будет сигнум совместно, скажем так, с полирамом, скорее всего, погоды наладились, и благодаря ему мы заберем альтернарию и все другие пятнистости. Скажем так, сигнум, я уже говорил только что о препарате сигнум и препарат кабриадуа, у них есть пирокластробин, действующее вещество, которое дает физиологию растению, то есть уменьшает стресс и дает возможность противостоять, скажем так, заболеваниям, но против бактериоза, к сожалению, ни меди у компании, ни бактериальных препаратов нету, так что будем пользоваться партнерами других компаний, как в принципе. Ничего зазорного в этом нет. Каждая, в принципе, культура. Бас очень сильно представлен в системах защиты овощных культур, сада и винограда. Но мы мощны в фунгицидах, инсектициды и где-то какие-то другие бактериальные продукты. Есть мощные продукты у компаний конкурентов. И, в принципе, мы, скажем так, пользуемся ими. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семян. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.